Так, ну що, двоє штанів. Кого там бісить моя кофта? Подивіться, в чому ви. Ця кофта для мене, як ота помаранчева. Вона просто мені як золото, як і оця куртка. Давайте я одіну зараз шкуру і буду їхати. Буду стояти там мерзнуть. Так, прогріваю машинку, зараз Тімка відкриває. І їдемо. Даже сюди навіс понамітало дуже багато снігу. Ну нічого. З усім гуртом справилися. Бог дав, що трішечки сніг закінчився. Зараз потрібно думати за тих людей, хто попав у цей, як кажуть, капкан цієї непогоди. Це Одеса. І за наших хлопчиків. За наших хлопчиків. Боже, укрий їх покривалом, щоб вони не померзли від кулі, від холоду, від усього. Господи, спаси й помили. Господи, помили. Так, добре, їдемо. Поки що все нормально, так що слава Богу. Перевзуюся, тоді буду ділова. А так я не дуже ділова. На літній гумі вона хоч і нова, але все одно це літня гума. І дуже, навіть якщо ви ніде не в'їдете, то на трасі можливо таке, що вас в'їдуть. Тому не треба. Не піддавайте ризику себе і не піддавайте ризику інших, хто на дорозі. От заправилися ми тоді, мінус 2 показує, з Дімою заправилися, ну давненько, звичайно, ще я в ліс їздила, і тут же ж їжджу, то півбака немає. Півбака немає, це так, це кошти, але якщо їздити на маршрутці, в 10 місць, то воно вийде те саме. Те саме, тому я кажу, що Бог його знає, як краще йде. Так що, чурманем перевзуватися, дуже, знаєте, таке, як, екстремальне. Екстремальне перевзуття, он прямо під ту яблуню зараз зломе. Ну що, отут до поворота, тобто, та що таке, ля? До поворота прочистили, а далі, ай, як важко, а далі виходьте, беріть лопати і кидайте. Ну подивимося, поки що балакати не буду, тому що... А ось як тут оце проїжджати? Оце дивіться, на середину викидали всього гаража. Так, попову не прочищали. І тут такі ями. Вони, мабуть, ями. Ні, дивися, там вон прочистили в двір туди. Бачиш, вон туди? Та нічого не прочистили, де колія стоїть. А, то колія, так? Що прочистили? А, не колія. Значить, вони тільки оце тут, де медичний центр відгребли трішки. І все, далі, далі не потрібно. Ой, блін, не потрібно. Ого. Боже, а де ж тут їхати? Гляньте, що тут робиться. Матінко рідна. Оце ми з тобою поїхали, Дмитро. Ой. Оце Малецького сюди, блін. І втопить у цій калюжі. І втопить у цій калюжі. Вона вже тут 20 років, ця калюжа. І ніхто її не робить. О, слава Богу, Господі, слава Богу, приїхали. Мінус 3, он бачиш, рисує на аптеці. Ага. Зараз ми на другій, потихеньку, натяжечку. Нам недалеко їхати. Ми не прив'язувалися, хай не пікає. Приїхали вже, бачу, вони, мабуть, з восьми години. Агротек, он, бачите, перебуває теж. Це, ну, я не знаю, Саша тут міняв. Ну, вже є, що є. Тут такий хлопчик працював. Боже, в нього від Бога, в нього руки стоять. Ну, він на фронт пішов. Просто такий молодець. Ну, все. Ну, ці може хорошо. Тут, ні, тут такі вже такі більш взрослі. Тут такі якісь молоді працювали, що. А що, Дімка хоче вже знімати колеса, чи що? Знімати колеса, витягувати колеса. Бачу, рукавиці одів. Так, сніг попав у ботинок. А ви нічого не бачите, воно запотіло, я вам показую. Оця корона і, скажіть мені, і оці всі нерви, війна, оця ситуація, це страшно, в мене пам'яті зовсім немає. Я зараз кинулася знову, думаю, де мій гаманець? Думаю, де я його залишила? А я знаю, що брала не сумку, а гаманець. Там документи і гроші за, ну, платити. Я вже туди, я вже сюди, а він ось лежить, бачите? Немає пам'яті зовсім, зовсім. Зараз з Дімою підемо в... Нас нема тут навіть це почекати. Нема де посидіти. У мене сідає батарея, дивіться, під'їхав. Я кажу, чоловік, настільки вас, на яку котру? Мені тільки запаску зробить. Кажу, а ви думаєте, що я стою просто тут бамбук курю?
Кажу, по якому ви стали? А ви от туди заїдете і задки здасте. Кажу, куди? На кіоск заїду чи що? Ну не хвилюйтеся, всі поміняємо. Кажу, ні, час, коли хтось умніший, хтось дурніший, проходить. Розумієте, лень? Став, та машина буде теж виїжджати. Ну і чоловік, а такий тупий. Просто ситуація. Ну нічого, той сказав, що ми зараз будемо змінювати. Так що чекаємо. Зараз сяде в мене телефон, я його не зарядила. Я думаю, що все буде нормально. Я включила, тому що прохолодно в машині. Чого мерзнути? Будемо грітися. Дякувати тому, що у Дмитра, ну то якщо тут працює, є зарядка. Я зарядила трішки телефон, тому можу з вами продовжити далі розмовляти. Добре утро. І так гарно, я там вже і каву попила. Нічого там, така кава. Будь ласка, будь ласка. А потім там у мене друзі в тому ж... Ну, то не кафе таке, я не знаю, як сказати. Ми на зимову рибалку разом ходили. Вони зі мною сюди прийшли, ми б тут полялякали. Вони мені, бо Дімка там пішов, каже, я прийду, потім хай лежать колеса. Вони мені вже два колеса покривали. Два колеса вже зробили, ще чекаю. Ну, він один, йому дуже, звичайно, що. Але він, всі тут кажуть, що він гарний майстер. Я розмовляла, гарний майстер. І бідний каже, та йди перекури, бо курить вже ж хочеться. Так що я тут, знаєте, таке місце, що тут, скільки тут знайомих зустріла. Просто. І всі приходять, о, привіт, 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 привіт. І всі чомусь вважають, що я мешкаю в Києві. Розумієте? Я кажу, та я ніколи не мешкала в Києві. Я весь час мешкаю в своєму місті. Так що дуже багато людей приїжджає. Зараз він записує аж на п'ятницю, на другу половину. Дуже багато людей, дуже багато. І важко гума знімається з колеса, яке він знімає. Вона прямо так єлі-єлі він її знімав обережно, щоб вже ж не отам, щоб не поламати. Ну дуже вона дубезна. Але нічого. Тут балансіруючи ровно було, грузики вішають. Зато я тут уже все узнала. Я тут підмила трішки. Він каже, да не треба того, що воно таке саме буде. А підмила, почала збирати. Одне нічого, друге зараз знайду. Відро із, глянь, таке руки замазала. Відро без дна, воно все вивалилося. Отакими брикетами тут топлять. Отакі буржуйка, тепло, так прямо тут тепло. Ну, ходять туди-сюди, але телевізор тут, ось, будь ласка. Так що я переживала, де я буду стояти, а я тут стою. Ніхто не заходить, о, привіт, а ти тут що? А я кажу, а я тут прийшла міняти резину. Бо це ж Сашко все весь час робив. А зразу, а що, Сашком ти розвелась? Кажу, да ні, все нормально. Так що... О, бач, як стріляє, це вообще. Яке я задоволення отримала. Я тут побачила людей, боже, яких я не бачила, мабуть, вже років 10. Вони всі приїхали сюди, зараз з Петю балакаю, він на очисних робив, теж згадуємо, він столяр. Він так мявкає, я раніше думала, ну, де воно кішка, там в гаражах ми ж разом, гараж у нас там був, а воно він так мявко, от зараз, як він зайде, я попрошу, щоб він мявкнув, ну точно, як котик. Каже, у мене нема дома котів, ні. Коти повинні, в хаті не повинна жити. Ну все, бачите, посиділа, але здвинулася. Ми приїхали десь 35-9, це бачите, скільки я сижу. А Дімка каже, мам, ну давай. Я кажу, та йди вже, потім приїду. Я кажу, я приїду додому, кажу, давай, все. В мене вже все погружене, мене чую, що ти будеш тут в штанах тонких стояти. Так що велике діло зробила, дуже велика черга, і все, і побула. Ну, саме головне, що я отримала задоволення, просто скільки я людей побачила. Воно ж так проїхав, тут же ж не знаходиться, в магазини тут дуже рідко. Черк де поїхав. Це тут як королева не бензоколонки, а вулканізації. Та побалакали такі брикети цікаві, оті білі, що тупить. А воно то брак із цього, із табачної фабрики. Воно там ото з брикети ці. І точно смотрю, там фільтри, я вам зараз покажу. Ось дивіться, ось як уважно подивіться, бачите, паперу той, що фільтр завернутий в нього. Оце брикети із табачки, вони так спресовані, тут бумага, все, оці, каже, Діма каже, цей, що працює, каже, та, ой, щось мені каже, що вона затухає, її треба підкинути, каже, не втовпися за цими. Зараз, Дімка, не затухло в тебе тут, підкинь, бо щось воно таке, щось воно холодне, підкинь. І воно блискотіло. Оце треба зразу подивитися колеса. Петя, ну м'якне, як ти вмієш. Та я не вмію. Ну, пожалуйста. Та ні. Ну, пожалуйста. Ну, Діма злякається. Кішка вон побігла. А де кішка? О, там. Де? Ану, де? Кішка в тебе? Так, чого? Я собі помагаю, так?
О, бачу ж десь. Десь кіска забігла. Це тобі? Так, да, це мої. Зараз я забираю. Отак, кішка. Це кішка, це Петька, це кішка. Бачиш як? Так, ну що, ой, трошки ви високо підняті. Справилася я, слава Богу. О, машина впевненіше йде. Що в мене вдома з хлібом? Я поїду, мабуть, туди на Кам'янку. Я не люблю цього магазину, там так пахне не дуже добре. Тому я зараз... Боже, яка я здорова! О! Другий табак на цій резині. Та я не буду їхати, я не буду пристьогуватися. Тут чуть-чуть проїдуся. Господи, чого ти пікаєш? Трошки заспокоївся вітерець і не йде сніг. Це дуже добре. Подивіться. Отака красотень. Ой, а сьогодні що у нас? Понеділок, да? Сьогодні почта закрита. У мене посилка лежить. І теж... Люди мені писали, але вони нічого не сповіщали, одне прийшло повідомлення і, будь ласка, заберіть, бо з першого числа буде платно. Посилка вже лежить з 22-го, вони перше повідомлення написали. Прислали хтось посилку на Укрпочту, якісь гостинці. Ви ж не можете. Ви просто не можете. То мамі гостинця хочете, то мені, то Дінки. Не потрібно. Зараз такий час, що всі гостинці потрібно спромовувати, ви знаєте, куди. Ладно, зараз пристігнуся, не пікай. Зараз пристігнуся. Ну чого ж ти не пристігуєшся? Все, а то вас воно дратує теж. Щоб ви бачили. Бачите, як дорога? Але розмовляла з мужиками, то дорогу чистили, видно, що чистили. І, о, бачите, зараз я торможу, опа, і машину не несе. А на літній гумі це таке, що тормози, що не тормози. Воно розверта, ну, водії мене зрозуміють. Але пожалкувала я, що дуже пізно змінила, тому що прямо, знаєте, як кажуть, насильственно отак прямо знімали цю гуму. Мою та, що стояла, вона підмерзла, але нічого. Так що все зробили, допоміг Дімка, його сама відправила. Зараз у мене вони, от вони навіть підсохли, вони зараз у мене тут у салоні, так що все нормальом. Ззаді вон там вони лежать, бачите? Вони підсохнуть, зараз ми їх заховаємо. І не так все страшно, все нормально, все гарно. Так що ви зі мною теж були. Я така задоволена, ви не повірите, така задоволена. Скільки я... І взагалі, ви розумієте, що не жінки, а чоловіки. Чоловіки. Ми спілкуємося, бо тут же жінки не приїжджають змінювати гуму. І всі питають, а де твій Саня? А де твій Саня? Такі за такими очима, наче він мене кинув. Ні, не кинув, все нормально. Все нормально. Він у мене на роботі. Так що гарного вам. Без такого снігового, без хурдельного дня. І все найкраще. Життя продовжується. Дякую з вами, що ви були зі мною. Підтримали мене 2,5 години. Заїхала ще в магазин. Заїхала за молоком і за кефіром. Але купила ще хліб. Купила помідори свіжі, баклажан це для Саші. Я забула вам сказати. Значить, коштує заміна зараз резини перебути 560 гривень. 560 гривень, ну ви розумієте, що я заплатила. Так що, а то саме головне і не сказала. Все?